Найпріоритетніше завдання окупантів – зупинити контрнаступ ЗСУ на Херсонському напрямку. Про це повідомив заступник начальника Головного оперативного управління Генштабу Збройних сил України Олексій Громов. За його словами, дані розвідки свідчать, що в найближчій перспективі завданням номер один для Збройних сил Російської Федерації визначено утримати фронт та зупинити український наступ на Херсонському напрямку. Таке завдання ворог планує вирішити насамперед за рахунок першої хвилі часткової мобілізації та шляхом збільшення кількості угрупувань Збройних сил Росії на правобережжі річки Дніпро. На сьогодні для стримування просування підрозділів наших військ в Південно-Бузькому операційному районі противник зосередив до 45 батальйонних тактичних груп, які прискорюють заходи з фортифікаційного обладнання оборонних рубежів. При цьому противник постійно намагається відновити переправи через річку Дніпро, чим забезпечити всебічну підтримку своїх військ.